більше скарг, скажімо, пацієнтів, і нам буває тяжче віддиференціювати, що пов'язано саме просто з погодою, а що все-таки серцево-судинним станом. Первинні звернення також збільшується, звичайно, їх частота, тому що люди, які, умовно кажучи, не відчували підвищений тиск і тому не лікувались, що загалом теж неправильно, починають відчувати певний дискомфорт чи головний біль. І навіть якщо це не прямо пов'язано з їх артеріальним тиском, який давно підвищений, вони все одно звертаються частіше і до нас, і до сімейних лікарів.